Запаси 25 мільйонів тонн. Ова! Хотів би піймати сома. Ого, ого. Підтягнули до берега, а далі не йде. Жень, это то, чего мы ждали. Ух ты какая! Горинь починається біля села Волиця або Волиця Тернопільської області і є правою притокою річки Прип'ять, про яку я вже знімав фільм. Довжина Горині 659 кілометрів, з яких 577 протікає в межах України. Цей рік видався складним для всіх українців. Звісно, діють обмеження, не всі місця дозволено відвідувати, але після отримання необхідних узгоджень ми вирушили у подорож річкою. Спершу познайомлю вас з учасниками цієї експедиції. Ілля останнього разу приймав участь у подібних пригодах кілька років тому. Можливо, вже забув, як це, але ми йому нагадаємо. Планує впіймати на Горині трофейного сома. Антон – пошановувач кави і бувалий сплавщик. Як завжди, планує просто відпочити і половити рибу. І нарешті саме той, який втягує всіх у різні авантюри, а потім все це знімає на камеру. У нас перший день. Ілюха готує дрова. Я вже з Антохою за 10-ю ходкою виніс речі. Дуже багато речей, ще ми стільки не брали. Це, мабуть, те, що цілий рік не ходили в сплав і вирішили так, щоб все зразу. Це була нашою помилкою, я скажу так. Тут треба брати по мінімуму. Якщо так брати, то це треба вставати на декілька днів на табір і стояти на місці, а не сплавлятися постійно з човна в човен і тому подібне. Але зараз щось зготуємо поїсти, настрій бомба. Після ранкової кави ми вирушили, як ви вже зрозуміли, 2 екіпажами у сплав. Антон випереджав нас і рибалив на декілька кілометрів нижче за течією. Можливо, і щуку впіймає. Опа! Ух ты какая! Фух. Фух. Ну вот как-то так. Рыбку поймали. Можно побаловать себя горяченьким. Хотів би піймати сома. Звісно, великого. Щоб випустити потім. Це була пам'ять. Смисл ловити малого. А чом би і ні? І ми прийнялись шукати, де мешкають великі соми. Місце – гарантія успіху. Тому кожний приямок, закуток чи корч досліджувався ехолотом і підводною камерою. Недовго музика грала. Потужний дощовий циклон насувався на нас дуже швидко. Здається, час змотувати вудки. Вже через півгодини ми наздогнали Антона, який сьогодні зовсім непогано порибалив. От такий рибак у нас сьогодні. Відзначився. Якось не хотілося зустріти дощ у човні, тому треба швиденько знайти місце під зручний табір. Двигун у нас 1, човна 2. Мабуть, через заздрощі до рибацького успіху Антона ми не хотіли його брати на буксир, але після все-таки наповнились жалю до друга і погодились. Нитка. Так, хлопці намагаються зараз чіпити 2 човна. Лень, двигатель прогресу. І куди його вчепити? Пану Євгенію в ручки. В руки тримай. Я вже тримав в руках, а щось палець блищить, бачите, проскочило. Блищить
Давай я буду этими, подгребать веслами направлять. Я боюсь, чтобы его просто не засосало в винт. Ну, А ты натяни, да его никак не засосет. Скажіть, у вас такі самі передчуття, що і у мене? Блин. Водоросли. Бревно. Видел? Дерево, дерево. Мабуть, я перескочу цей незручний момент. Туди, де ми вже на місці, розбили табір і готуємось до дощу, який затримає нас на цілу добу. Оце плітка. Це навіть не плітка, це підуства. Червонокнижна риба. Ось чому її називають підустою. Подивіться на цей ротовий отвір. Він, бачите, знаходиться знизу. Підуст звичайний має специфічний ротовий отвір, який сильно направлений донизу. Це допомагає йому харчуватись рослинними обростаннями та всілякими личинками, які знаходяться на дні. Те, що я впіймав його, це гарний знак для річки, адже підуст живе в чистих і проточних водоймах. За оновленими даними, риба занесена до Червоної книги України. Основними причинами зникнення виду вважають гідротехнічне будівництво і забруднення води. Ця риба кістлява і несмачна, зате гарна. Сподіваюсь, що вона тут не остання. При такій інтенсивності дощу моєї одежі вистачило на 2 години. На юшку трохи наловив, все підготував, хоч і мокрий, але в наметі як-ніяк тепліше. Ті двоє рибалок досі давали хропака, і мені з ними довелось відсипатись до вечора. Ну, майже до самого вечора. Я предлагал бутылочку, Женя. Відкриті береги Горині, луки і поля змінюються на справжнє лісове царство. Куди не глянь – суцільний ліс. І тільки 2 човни горе-мандрівників шукають пригод. Такий обривчастий берег величезний. І видно, що ось після дощів вода стікає і підмиває коріння дерев. Що, вже на обід зупинились? Зупинились на обід. Будемо обід. З такою місциною можна і на ночівлю зупинятись. Прийшов просити в нас їсти. Їсти в нас є що, тому я думаю, нагодуємо тебе. Тягнеться до їжі. Так, малий, посиди поки. Don't give up on me, babe. Did you forget what you said? Це ось наші люди. Бите скло. Мало того, що залишили сміття, та ще й побили пляшки. Ну, я не знаю, як це назвати. Гарна місцина, гарна річка, гарні краєвиди, все супер.
Але ну, ось таке все псує, все враження від цієї красоти. На жаль. Шановні друзі, прибирайте за собою сміття, будьте добрими та будьте добрі та щасливі. Ось. Що там? Понтонна переправа і завал, треба обносити. Не мала баба клопоту, купила порося. Чи на нашому шляху ось такий завал, і далі там понтон. Будемо зараз думати, як перенести, обнести, піду подивлюсь. Тут так човна не пронесеш, тут не дуже. Через цих два троси треба піднімати якось. Ось такий понтон, тут завал, а з цієї сторони вже чистенька річка. Я зацікавився будівлею, яка знаходилась над річкою метрах в 15. Стежка вела вгору до приватного будинку. Хвіртка відкрита, але господарів вдома немає. Не цього разу. Не став нагліти. Повернувся до понтону. Якраз прийшов порибалити хлопець. Ловить на маленький твістерок, веде з зупинками, намагається опустити приманку до дна. Десь він то піддивився, тепер і повторює. Розповідав про головня на 5 кілограм. Байки байками, а я йому подарував свою приманку. Натомість хлопець провів мене туди, де можна набрати питної води. У нас якраз закінчилось. Нарешті ми загрузили човни і відправились далі. Хоча зачекайте, ще камеру потрібно забрати. Кому що, а деяким вкрай був потрібен сом. Трофейний сом. Треба пробувати, хай хоч щось зловиться. Ми ж на рибалку приїхали. Шесть и 9, 6,3, 6,2, 7,1, о, 4,6, пошло вверх, 4, вот, смотри, вот эти камыши запомни. Місце табору. Поворот річки, зворотня течія, глибина і корчі на дні. Де як не тут мають жити великі горинські соми. Є клювання, є риба, але трохи не того виду, думає Ілля. Першого малюка виловлює Антон. Ну, такой бандит усатий. Є малий, буде і великий. Перев'язали вудки на великі гачки, з 5 хробаків наживили, і це все полетіло в воду. Сидимо біля вогнища, гріємось. Я придрімав, а ці ж сидять, пильнують. Далі, на жаль, була погана видимість для камери, але я доповню коментарями. Сподіваюсь, ви зрозумієте, що відбулося. Тут як починається якась петушня, починають бігати, кричать: підіймайся, бігом. Крупняк чую, крупняк. Принес подсаку, стоим, поднять не могу, не можем понять, что происходит. Ой, хлопаки, не знаю, як його. Підтягнули до берега, а далі не йде. Не знаю, що там, не знаю, як його. Ого. Уперлась там і все, і стоїть. Чувствую маленькі тички, понял, вот так вот, по удилищу. Треба спускати човен на воду, спробувати із центра річки дістати. Так поняли, что уперлась в бровку. І спробували на човні підплисти і витягнути. На глибину вивозі. Хоч я і приймав у цьому участь, але спостерігав це якби зі сторони.
Один на березі викрикує коментарі, бігає, потирає руки. Антон теж вже напустив мулу в підштаники. Гадає, як затягнути того сомовчовна. Я по полсантиметра поднимаю. Поднимать, потихонечку идет. Блин, Жень, это то, чего мы ждали. Давай. Не, я чувствую. Так а чого ж він не давить? Пацака тут? Тут. А ну показуй лов. О, клюнуло. Таскала нас 15 минут. Ого. Чи то на сонні очі, чи ще що. Сплутати сома з корчом. Довго я так не рвав пузо від сміху. Ох і рибачки. Жаль, відпустили маленький. Ще сома не втратив надію піймати. Звісно, втратив. А як би ви себе почували, якщо клює велика риба у твого друга, а потім виявляється, що то корч? Багато я вже розповів про наші пригоди і зовсім мало про Горинь та її особливості, тому на декілька днів доведеться забігти вперед. А це Жулька, яка буде за провідника і допоможе мені розшукати місце. Ну ось і прийшли. Якщо магма затвердіває в товщі землі, утворюється граніт. Якщо виступає на поверхню і застигає, то утворюється базальт. Мільйони років тому лава на поверхні формувалась у вигляді базальтових стовпів, які досягають десятків метрів. Це є унікальним явищем як для науки, так і туристів. Кам'яні стовпи розкинулись над затопленим кар'єром. Острів у формі серця посеред води бірюзового кольору виглядає по-особливому мальовничо. Хіба не краса? Не вистачає туристичної інфраструктури. Хтось скаже, що на це потрібні гроші, яких немає. А як розповім, що разом із базальтом ці місця налічують близько 25 мільйонів тонн саморідної міді, що за запасами не поступається всесвітньо відомому родовищу у штаті Мічиган, США. А скільки тут напівдорогоцінних самоцвітів? Тут базальт добувають ще з початку ХХ століття, здебільшого для будівельних цілей. А чи варто витрачати такі дорогоцінні базальтові стовпи, скажімо, на щебінь? В європейських країнах давно заборонили розробку базальтових стовпів. Було би добре створити геологічний парк для наукових досліджень та туризму. З нашою річкою ці базальтові виливи пов'язані тим, що утворились на місці тектонічного розлому. Вважаю, що саме це місце і зайняла долина річки Горинь. Мій екскурсовод привів мене до самого човна. Я віддячив їжею, і ми попрощалися. Давай, треба далі йти. Дякую тобі. В траві. Можна сачок, давай. Так. Гарненько. Горинська щучка. Та зелена. Сподіваюсь, далі у нас тільки такі і більші будуть клювати. Так, клювали такі і більші щуки, але чомусь тільки в мене. Чекай. Так. Є. О, Женя, ну, Ти радий за мене? звісно, радий. Чуєш, кожна щука в тебе все більше і більше. Щукам подобались мої великі і дуже великі приманки. Що сказати, приємно було ловити. Принади найбільшого розміру. Ось подивіться. Дуже гарно грає.
окунець. Піде на уху. На уху те, що треба. Да? Протилежна ситуація у Іллі. Розчарування і схильність до крайнощів змусили Іллю намагатись піймати хоч щось, аби не того сома. Кажу, не знімай, як я переходжу з нормальної вудки на цю хрінь. Вибачаю. Мені вже скучно ловити щуку, яка не ловиться. Після дощу трошки капелюх втратив свою форму. Ось тут багато в нас калини. По берегах дуже багато калини. Гріх цим не скористатись, тому зараз трошки наберемо на чай. Гей ну! Пішла! Шельма така! Так радостно смотрю, как мне Жека помогает. Что, залил свечи? Да, Жень? Залил? Спасибо. Треба ж коментувати, а я і сам задивився. Дрібна, ціла картопля в беконі. Вже пропечену картоплю обгортаємо беконом і фіксуємо шпажками. Окремо готується соус із сметани, чеснику і паприки. Перед подачею не забуваємо витягнути шпажки. Смачного нам і вам, якщо будете готувати. Взагалі за наш сплав, за те, що у нас до цього моменту все виходило і сьогодні у нас ще буде краще. Піймаємо щупаків і поїдемо додому. Давай. Да. Раз, два, три. Опа! Тут, если что, кофе. Кофе. Цього хлопчину, здається, звати Андрійко, який дуже захоплений ловом на поплавкову вудку. Ще вздовж берега він розкинув жерлиці із живцем. Принцип цієї снасті такий. Щука хапає живця і поки змотує жилку з рогатини, проковтує рибку. В цей самий момент стопориться жилка і хижак самопідсікається. Метод старий як світ, але ефективний. Андрійко розповів, що в Грині є всіх видів риба, а ще те, що вчора на жерлиці впіймав щуку на 2 кіло. 2 кілограми? На 2 кілограма? То це велика.
Та ну, сейчас, все, я тут. Я на месте. Смотри, какая дерзкая. Ты видел? Нормально? Жека! Наконец-то! Наконец-то! Нарешті щуки до Ілюхи майже самі стрибали у човен. От що значить прислухатись до порад і повірити в свої сили. О! Пішов кльов! О, так прикольно тягне, чуєш? Короткий висновок про успішну щучу риболовлю. Горинь місцями дуже заросла водяною рослинністю, через яку важко проводити будь-які приманки. Але саме тут найкращі засідки для щуки. Гарно спрацювали плаваючі воблери, які проходять над самими водоростями і не чіпляють їх. Якщо правильно використати течію річки, то воблер грає майже на місці і виманює вибагливу щуку. Я використовую тільки великі приманки. Великі і дуже великі. Ну і це, можна сказати, у мене найдрібніша. Такий улов. Тато, куди тече та річка? Це перша частина роману Уласа Самчука, події якого відбуваються в цих краях. Один уривок мені дуже когось нагадав. Хлопчисько ото завше діло з вогнем має. Ледь, бува, розвиднеться, а воно вам вже рухається. І де його та охота береться? І чи лемензнуло що, а чи й так? Бере отого меншого і волоче його за собою бозна куди. Завше до того лісу тягнуться. Ліс для них, що бур'ян для курчат. Полізуть ген оттуди в соснину на Мартинове або до таксарової контори, і там цілий божий день. Без їдла і без сідла пропадають. Такий дощик нас вже застає вкотре за ці дні. А останніх 2 дні у нас зовсім немає зв'язку. Не можемо ні до кого додзвонитись, написати. Я не знаю, як ми будемо звідси вибиратись. Та залишимось, мабуть, тут. Stay by my side just tonight. Добрий ранок. Добрий ранок. Ідіть, займайтесь справами. Не спиться? Спиться нормально, де риба? Риба де? Риба там. Там. То несіть, будемо зараз зажарювати фольгу. Добре, добре. Добре. Я чекаю. На Горині дуже багато калини, ось по берегах. Проходиш там 50-100 метрів, кущ калини, кущ калини. І от знову. Фу, це ж не калина. Фу, я думав калина. Але там точно була калина. Вибачте. Багато речей брати не потрібно. Це просто муки. Ось дивіться, у нас ось так. Намет сушиться. Тут якісь мішки, рушник величезний, кантер, відро. От відро це взагалі. Велике, відро маленьке, ящик, оце коробка. Човен 1, човен 2, спальники, ще 3 курточка якась там по запасу, 4 на кожного штанів, 3 пари взуття. На зиму зготував. А, ще зимову куртку взяв. Так, щоб можна і зимувати. Дивіться, для чого відро. Дуже комфортне відро. Відро для того, щоб пакувати зимову куртку. Ага. А куди ти ще спакуєш?